На Одещині чоловік так хотів зустрічатися з жінкою, що вирішив її вкрасти. 46-річний залицяльник разом з товаришем підстерігали дівчину біля її будинку, а потім накинулись і затягли в автівку. Я начала бежать и стучаться в первую калитку, там, где увидела людей. Они не успели открыть, меня насильно захватили этот молодой человек и его друг, которого я даже не знаю. Они меня засадили в машину насильно на заднее сиденье и повезли меня в посадку. Там викрадач намагався вмовити потерпілу жити з ним. Аби ніхто з її рідних не здогадався, що сталося, дівчині погрожували ножем. А якщо хтось телефонував, її змушували робити вигляд, що з нею все добре. Але сусіди бачили всі події та зателефонували до матері дівчини. Дзвонила моя мама, проживаюча в Матроске, і сказала, що її внучка, моя дочка, не бере трубку, і сусіди бачили, що якоби її посадили в машину двоє незвісних людей. У мами одразу виникла підозра, хто причетний до цього. Я перезвонила общему знакомому, на которого можна було подумати, який постійно над нею здивався, преслідував. Він сказав, що дочь взяла трубку після мого следующего дзвонка і сказала, що вона з ним. Жінка зателефонувала до поліції. Якимось чином вона вмовила залицяльника приїхати з донькою до них додому, аби спокійно переговорити. Була введена спецоперація «Перехват». Автомобіль з двома підозрюваними поліцейські затримали в місті. Правопорушників доставили у відділ поліції. Під процесуальним керівництвом Ізмаїльської місцевої прокуратури затриманим повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Обидва чоловіка виявились місцевими жителями. Більше того, вже судимими не один раз. Потерпіла розказала, що діставав залицяльник її теж не вперше. Тож далі суд буде вирішувати долю викрадачів.